В інтернеті нещодавно розгорівся скандал навколо першого українського ЛГБТ-фільму «Мій юний принц». Дійшло навіть до органів влади. На сесії Одеської обласної ради депутати підтримали звернення до Міністерства культури та інформаційної політики України щодо скасування державного фінансування фільму. На думку авторів звернення, кінострічка пропагує одностатеві стосунки та ображає моральні почуття українців. Нагадаю, проєкт стрічки «Мій юний принц» отримав 20 мільйонів гривень із держбюджету на реалізацію. Ще 5 мільйонів надійдуть від інвесторів. Звісно ж, відстоювати думку українців – це дуже важливо, але поспілкувалися, поцікавилися депутати облради, чи така сама думка у всіх українців, оскільки від імені них вони виступають, оце питання. Тож стрічка «Мій юний принц» стане першим повнометражним фільмом, що порушує теми одностатевих стосунків, які створять в Україні і винятково українською командою. Однак після появи постерів та тизеру на фільм вилилася хвиля негативу. Все через те, що в постерах фільму використовувалася християнська символіка та посилання на відомі картини, що сприйняли як образу почуттів вірян. Нагадаю, що в Україні, на відміну від Росії, закону про порушення почуттів вірян немає. Ну і давайте зараз почитаємо, що пишуть з приводу цього фільму користувачі соцмереж. Віталій обурюється. Може, варто заборонити вірян за образу почуттів представників ЛГБТ-спільноти? На помісну церкву бюджетні кошти витрачати можна, а ось на потреби ЛГБТ-спільноти – ні. Може, то в них релігія така – кохатися один з одним, мають таке ж право, як і віряни. Це була думка конкретного користувача Фейсбуку, ми її просто процитували. Ось ще одна думка, теж процитуємо, Віра Стасюк впевнено зазначає, перенаправити на щось інше, корисне, моральне. Потребуємо розтлумачень. Катя вважає, що країна прогресує і це не може не радувати. Щиро бажає успіхів у зйомці. Тобто підтримує зйомку цього фільму саме в такій редакції, яка була ухвалена режисерською командою, ця користувачка. Ось що думає Валентина Анісімова риторично. Яке божевілля відбувається? Невже немає важливіших питань, які треба вирішувати в країні? Ну і ті вирішують, і ніхто стрічки знімати не забороняв. Олексій Дохаян пише такий цікавий коментар. Срам, геноцид українців, села вимирають, депутати, схаменіться, каже він. Олена Тарасенко теж зауважує, дуже несподівано та нетривіально для українського кінематографу. Цікаво було б подивитися, що там насправді за зміст вкладено. Ось бачимо такі і харизматичні, ну тема сама по собі харизматична, і так і рідко знайдеш неяскравий коментар з приводу того, чи варто знімати в Україні стрічки за участі представників ЛГБТ-спільноти, чи не треба. Водночас автори та продюсери фільму таку критику не сприймають, наголошуючи на тому, що «Мій юний принц» перш за все авторське кіно, тому має право саме на авторське бачення та вираження. Давайте почуємо цю думку. Це історія про самотність, взаємини підлітків один з одним та зі своїми батьками, зокрема головного героя із матір'ю. Справді у нас є ЛГБТ-лінія, справді є відносини головного героя з іншим хлопцем, які з'являються всередині фільму. Але це не головна лінія. Це швидше метафорична історія. Підлітки живуть у своєму закритому світі. І будинок нашого головного героя – метафора цього закритого світу, який вони самі для себе роблять ідеальним, але абсолютно не хочуть бачити, що відбувається у реальному світі. Вони дуже красиві та ефектні, на людей творчих справили неймовірний ефект, але в інших викликали якусь незрозумілу мені реакцію, що нібито ображаємо віруючих. Все це слухати і читати смішно та дивно. Цей фільм – авторський вислів. У кіно автор може висловлювати все, що вважає потрібним. Якщо він знімає кіно за свої гроші, то взагалі робить що завгодно. А якщо знімає за державні, то для цього існує комісія експертів, які приймають рішення. Комісія Держкіно оцінила наш сценарій на найвищий бал. Ми отримали перше місце в категорії, знову ж таки повторююсь, авторське кіно. Одвічну думку про те, я художник, я так бачу, ніхто не скасовував. Цього разу вона теж має місце бути. Можливо, я помиляюся. Поспілкуємося з головою гільдії кінематографістів Одеси Максимом Фірсенком, який завітав до нашої студії. І він сказав, що у нього нейтральна позиція. Відтак, є широке поле для дискусії. Макси, вітаємо. Здравствуйте. Тож, як ставитися? Чи треба виділяти 20 мільйонів з бюджету, чи ні? Ну, якщо говорити відкровенно, 95% тех проектов, которые получают госфинансирование, я бы лично не давал этим проектам деньги. Это если в общем. К тому же мне сложно оценивать проект, не читая сценарий, не видя фильм, да, и понимать,
что там происходит, есть ли там, там жесткая пропаганда или ее нет. Ну, Макс, більшість користувачів соціальних мереж також не бачили ані сценарію, ані трейлер, але написали, що ця тема – це аморально, і це дуже там обурює вірян, це порушує їхні права. Ви з такою думкою погоджуєтеся? Мені складно відповісти на цей вопрос, не знаю. Что там происходит? Вот если мы возьмем, например, фильм «Реквием по мечте» о наркоманах, да, говорить о том, что этот фильм пропагандирует там, наркотики, это сложно согласиться. Я бы сказал, раньше навпаки, это была такая социальная реклама у формате кинострички против использования и наркотичных засобов. Да, возможно, здесь такая же история будет. Мы же не знаем, вдруг нас авторы удивят. Ну, от «Богемська рапсодія», там ж також показали так, одностатеві стосунки. Вот это вот как раз вторая сторона медали, что большинство, если оценивать этот фильм как авторский, как один фильм, то он какого-то влияния вряд ли окажет, в отличие от каждого второго сериала Netflix, где в формате сугестий происходит постоянное вот упоминание этих тем, и они являются более... Ну, скажімо так, якщо вже запрещать, вот, так, то тут важливий аспект. Дивіться, можна скільки завгодно знімати стрічки про ЛГБТ-спільноту, навіть про деякі інші види кохання між представниками статі. Але чи потрібно на це виділяти державне фінансування? 20 мільйонів гривень, так, якщо не помиляюся. За ці кошти можна було б відремонтувати, ну, бодай один пам'ятник архітектури, бодай ззовні, це вже точно перевірено. Ось саме такі коментарі здебільшого переважають у Фейсбуці. Ну, у нас є стаття розходів в бюджеті на кінопроизводство. Естественно, будут тратиться деньги и на фильмы. И всегда будет вопрос, а лучше бы мы на кино не тратили, а тратили бы там на больницы, еще пятое-десятое. Но это уже к нашим депутатам, которые там утверждают бюджеты, вопрос. Что говорить о профите этого фильма, который может быть? Естественно, это авторское кино, которое в кинотеатре соберет, ну, небольшие деньги, то есть деньги не вернутся. Чи має сенс авторське кіно фінансувати з державного бюджету тоді так? Якщо ця стрічка навіть в кінотеатрах не буде демонструватися? У нього буде ограничений прокат, скоріше всього, но этот фільм нацелен на фестивалі, на фестивальні покази, де він буде отримувати. Я так думаю, что он будет получать награды, потому что часто бываю там в Каннах, в Берлине, я вижу фильмы, схожие с этой тематикой, и они там получают награды. Это тренд, это мода. Итак, все одно, чи треба такі фільми фінансувати? Бо з моєї точки зору, так, саме такі фільми і треба фінансувати, а не ті низькопробні, які ми часто бачимо в наших кінотеатрах. Такі це авторські чи про ЛГБТ? Ні, я кажу, що авторські фільми, неважливо з якої теми, чи про ЛГБТ, чи про щось інше, але ті фільми, які нам принесуть нагороди на міжнародних кінофестивалях, ось саме вони і потребують фінансування державного. А не ці фільми, які здебільшого крутяться в кінотеатрах, які, можливо, ще більшої шкоди наносять, коли просто вони нівелюють смак у людей. Я з вами согласен, відбувається відторження у людей, коли вони приходять, дивляться некачественний продукт, да, кінопродукт кінотеатру українського производства, і на наступний фільм, можливо, навіть хороший буде, але у них бажання піти не буде. Возникать. Если говорить, стоит ли финансировать государству ЛГБТ, вот эту вот тематику, то мы можем говорить, возмущаться, но все мы понимаем, что происходит европейская интеграция Украины, и там эта тематика, так или иначе, она всегда будет лобіруватися, поддержуватися. Ви припустили, чи мені здалося, що ви припустили, що це як група, сценарна, режисерська команда, так, творча команда цієї стрічки спеціально, свідомо розробила такий сюжет задля того, щоб апріорі отримати там плюсик в карму на будь-якому європейському фестивалі. Це не їхнє природнє бажання, це данина моді, це тренд, як колись Маяковський оспівував царський уряд, так, а потім оспівував більшовіцький уряд і з кожного отримав свій профіт. Ну, я не могу залезть к создателям в голову и сказать, возможно, это так и есть, или частично так и есть. То есть этот тренд давайте снимать на эту. Угу. То есть если мы берем автора фильма и продюсера, то это две большие разницы, как говорят у нас в Одессе. Автор может хотеть там создать что-то, вот,
какое-то там свое творческое выражение мысли. А продюсер смотрит прагматично на эти вещи. Поэтому продюсеры вполне могли себе просчитать, ага, вот эта вот тематика, вот все. Тобто буває таке, що продюсер, умовно, в нього є крутий сценарист, ліпший друг, він там, чи не друг, чи він знає, що він, цей сценарист виконає будь-яку його забаганку. Він каже, ось, друже, Максиме, є можливість зняти круте кіно, 20 мільйонів від держави є, але ЛГБТ. І цей сценарист такий, ну добре, добре, ЛГБТ так ЛГБТ. Хоча він хотів би знімати про інше. Про соціальний побут, про тарифи, про таксистів, про наш транспорт, про якогось мера міста, чи щось таке, але це не в тренді, це не модно. Європа не зрозуміє, що таке одеська маршрутка, приміром. Да. Да, но я не согласен. Я снимал фильм про маршрутку, который в Европе показывали на кинофестивале. О, бачите. Бачите? Як тобто такий фільм вже є, Гриша. Розкажіть, де подивитися, як скористатися такою можливістю? В інтернеті можете фільм «Покоління» посмотреть 2011 года. Угу. Там, в принципі, про маршрутку є. Но не об этом сейчас. Так. Это короткометражка была моя старая. Если говорить о том, что сейчас происходит вообще вокруг этого фильма, то все мы дополнительно, возмущаясь, создаем этому фильму пиар. Что бесплатный пиар, да, и когда там на телеканалах кто-то его поносит, кто-то хвалит, когда в соцсетях об этом все говорят, фильм получает дополнительную известность. Если бы о нем не говорили, то об этом фильме бы мало кто знал бы. Знаете, кому мы маємо дякувати? Не тій команді творчій, не тому продюсеру чи не державі, яка виділяє 20 мільйонів, а депутатам облради. От, власне, за це ми зачепилися, коли вирішили спілкуватись з вами щодо цієї теми, бо депутати Одеської обласної ради звернулися з відповідним наріканням, з відповідним зверненням до Міністерства культури і туризму України з своїм обуренням, ну як так можна виділяти державні кошти на стрічку про ЛГБТ-спільноту? Ось це чи мають депутати взагалі брати участь у вирішенні того, кому давати гроші на фільм, кому не давати? Це складний питання, мені складно на це відповісти, тому що, в принципі, збирається експертна рада, яка визначає, яким проєктам давати, яким не давати. З іншої сторони, знаю, як ці експертні ради працюють, і що вони друг другу голосують, виділяють фінансування. То есть они за свои проекты не могут голосовать, но за проект друзей, то есть ты за меня проголосовал, я за тебя. В итоге одни и те же компании получают из года в год финансирование, выпуская посредственный достаточно продукт, который не окупается в кинотеатрах, не получает никаких призов международных. И здесь, да, как депутатская инициатива должна, естественно, проходить. И я вообще за всякие рода протесты, потому что я считаю, что Украина очень плохо, и украинцы умеют отстаивать свои права. Очень плохо, в отличие от Европы. Попробуй подними тариф, так там сразу же забастовка, все перекроется. У нас все сидят и ждут до последнего. Поэтому я за такую инициативу. Надо отстаивать свои права любые. Ось, чи згодна з такою позицією Таміла Афанасьєва, депутат Одеської обласної ради від фракції опозиційної платформи «За життя». Вона долучається до нашої розмови, ми вже її бачимо. Пані Таміло, доброго вечора. Вітаємо. Добрий вечір, здравствуйте. Як ви голосували, скажіть, будь ласка, на останній сесії облради? Чи були серед тих, хто з обуренням поставився до державного фінансування стрічки про ЛГБТ-спільноту? Я вам хочу сказать, что прежде всего как депутат, конечно, я полностью поддерживаю, вхожу в группу моральность, духовность и здоровье Одесского региона и вхожу как бы полностью в инициативную группу по такому сформированию этому проекта решения. И мы полностью против, конечно, такого процесса. И вы знаете, самое что интересное, что я периодически общаюсь с ребятами, которые снимают
вообще кино для, для госзаказа. И я, конечно, впечатлена была от того, что, допустим, вот мои товарищи сейчас тоже делают, сделали тизер, тоже подавали вот на этот же проект про кадетов, которые были в, служили в Крыму. Это очень интересный будет красивый фильм, который будет сниматься в Одессе, и там не такой большой бюджет, который, допустим, даже будут платить «Маленькому принцу». И этим ребятам отказали, понимаете? То есть добрый, хороший фильм, правильный, про патриотизм, про молодежь, про море, про Украину, это как бы Тамила, давайте про фільм «Мій юний принц». Що саме вас обурює? Чому ви не хочете, щоб держава виділяла гроші на це? И я вот вам хочу сказать, что это меня, конечно, впечатлило, когда я увидела и прочитала вообще информацию всю это, что, во-первых, это 20 миллионов, если фильм будет сниматься в одной комнате и 4 человека будут участвовать. То есть это все стоит максимум, как говорится, 5, и все эксперты это подтверждают, которые работают с Госкино. Второе, самое важное, я как православный человек возмущена, потому что там просто идет глумление над православием, а Украина — это очень православная страна. Взаимодействую со многими конфессиями, я уважаю как другие конфессии, но сама, будучи православным человеком, как это можно, чтобы даже молитву «Отче наш» полностью переделать на такой вот сатанинский лад? То есть там не только затронуто, вот вы говорите ЛГБТ, ЛГБТ там как бы не является самым главным лейтмотивом. То есть у каждого человека он имеет право на, ну как бы я живу в демократической стране, и я уважаю мнение и позицию другого, но говорить о том, что и пропагандировать не украинскую культуру, смеяться над, как вся эта группа экспертов, которая принимала решение, смеялась над казаками, над какими-то украинскими традициями, а поставила во главу угла фильм, непонятно, извините, о чем, о том, что между всеми произошел роман, потом закончится эта трагедия. Что это даст нашей молодежи? Что это пані даст Таміло, пані Таміло, так, давайте наостанок, обмаль часу. А церкви у нас так само відокремлені від держави, як і ЛГБТ-спільноти відокремлені від держави. Держави, це взагалі такі паралельні речі мають бути відтак. І в Україні немає закону про образу почуттів вірян, на відміну від Російської Федерації. Тож, можливо, все ж таки сприйняти і сказати, ну, ми йдемо своїм шляхом, вони хай йдуть своїм шляхом. Ну, конечно, мы можем говорить о чем угодно и поддерживать православие, не поддерживать православие, но есть какие-то мировые позиции, и Украина, которая огромная, красивая, правильная страна, которая должна нести четкий посыл что всему миру, что у нас есть красивое, доброе, настоящее, выпускает фильм за сумасшедшие деньги, за наши деньги, и при этом, при всем еще, как бы транслируется какой-то, извините, бардак в этом кино. И при этом еще жюри говорит, да, как супер, как замечательно. Вот, конечно, это возмутительно, что даже никто, ни один человек в жюри не сказал о том, что будут смотреть наши дети. Спасибо вам огромное, что вы обсуждаете эту тему. Это очень важная тема, и я обязательно буду говорить дальше, что, ну, что это очень правильная позиция. Что Таміла, почули вашу думку. Дякуємо, що долучилися. Таміла Афанасьєва, депутатка обласної ради, була з нами на прямому зв'язку. До речі, 25 мільйонів витратять, там 20 із бюджету, 5 за рахунок інвесторів. Це величезна сума для фільму, чи ні? В принципі, для українського продукту це достатньо велика сума. Але потрібно розуміти, що будь-який фільм, який знімається за державні гроші, там йде достаточно много бюрократических моментов, и часть бюджета съедается различными забобонами, которые там бюрократическими, которые необходимы. Но в любом случае это достаточно большие деньги. Возможно, в оправдание я скажу, что там заложена большая заложена статья расходов на какое-то фестивальное продвижение или на продвижение в Европе, чтобы получить больше наград, больше там узнаваемости, потому что любое фестивальное продвижение не является только отправил в отборочную комиссию и сидишь, ждешь. То есть это и привлечение внимания, и легкое лоббирование, потому что оно всегда присутствует. То есть всяких отборщиков, там пригласить на вечеринки какие-то, которые устраиваются в поддержку. Але не забуваємо, що це державні гроші, вечірки, отборщики, це все дуже важливо. Але, ну так, почули думку фахівця, голову гільдії кінематографістів Одеси Максима Фірсенка про те, як відбувається воно, що відбувається воно всередині кінематографічної кухні. Дякуємо, що завітали до нас. Давайте трохи про мовне питання поговоримо, теж наріжне питання. Нагадаємо, після переходу на державну
державну мову транслювання стрічок, кількість відвідувачів кіно зменшилося. А для того, щоб створити україномовну аудіодоріжку, потрібно не лише виділити окремий бюджет на дубляж та озвучку, а й укласти прямі угоди із правовласниками, кажуть експерти. А більшість кінокомпаній були не готові до мовних квот, оскільки багато контенту взагалі немає україномовної доріжки. Тому в нас сервіси, які купують контент для українців, на додачу до вартості самих фільмів, мають покрити ще й витрати на дубляж. Руйнівний вплив на роботу онлайн-сервісів в Україні мають піратські ресурси. Слушна думка, почуємо. Если мы расширяем возможности украинского, то первое, что мы должны сделать, это выделить в бюджете финансирование на эти нужды и, наконец, принять закон о меценатстве, чтобы люди, которые дают свои деньги на нужды культуры, на нужды развития языка и так далее, могли эти деньги списывать из тех налогооблагаемых сумм, которые, собственно, им предписаны по закону. Достаточно сложная ситуация заключается в том, что закона о меценатстве у нас нет. Денег бюджетных на расширение возможностей украинского языка мы тоже не видим. И в итоге у нас получается следующее. Мы пытаемся заставить телеканалы за свой счет обеспечивать права украинского.